Так, зараз буде відео розборки радіометра Прип'ять, значить. Зніму, покажу вам недоліки цього приладу. Значить, є багато людей, клоунів, які розказують таку відверту брехню, що всім радять купувати ці прилади, радіометр Прип'ять, щоб вони були з заводськими пломбами. Ця брехня цих людей дуже шкодить людям. Зараз покажу, продемонструю наглядно вам вживу чому. Ось дивіться, це прилад з заводськими пломбами. Ось одна заводська пломба, ось так вона виглядає. Ось так. Далі. І от друга заводська пломба. Написано там щось 141. Тобто він під заводськими пломбами. Ніколи в житті не розбирався. Але при цьому він несправний, поломаний. Так, от показую, що він несправний. Вмикаємо. Вмикається. Цифри то є. Але от нулі, показує повністю нулі. От. Всі донизу, це центральний вправо. От одиничку показує, тобто брідові покази. Вимикаємо ще раз, пробуємо, вимикаємо. От, щось схоже на природній фон показує, але це це імітація. Вон покази падають до нуля і все. Беремо потужне джерело, наприклад, B8. Підносимо до нього з відкритою кришкою. І він його вплотну навіть не бачить, і на відстані. Тобто повністю несправний прилад. Ось. Показує хаотичні цифри бредові. І це при тому, що він, як всі люблять говорити, під заводськими пломбами двома, ніколи не розбирався. Яка причина цього? Розказую вам. Секрет століття. Причина в тому, що він давно своє відслужив і вже помер від старості. Та заводські пломби залишились в такому самому вигляді, вон, пластилинові. На одному 141 написано. Так, зараз при вас я ці пломби зірву і розберемо, розкрутимо, подивимось. Всередині, до речі, може бути і ржа, окисли, вода, болото, все що завгодно. З ним могли під дощем ходити. Поки ви не зірвете ці пломби, не розберете, ви ніколи цього не взнаєте. Тому раджу обов'язково всім купили, зразу зривайте всі пломби заводські. У вас все одно гарантії нема, бо цей прилад перестали випускати в 1993 році. Гарантії у вас немає і не буде. Люди, які їх випускали, вже давно померли всі. Тому зривайте пломби зразу і в першу чергу відкривайте, дивитесь, чи там немає болота, іржі, води всередині. Якщо є, все чистите, пробуйте ремонтувати. От, як бачите, під пломбами прилад і повністю несправний. Показує нулі постійно. Іноді якісь хаотичніші цифри. Ось. Зовні пошкоджень немає, корпус цілий. Нічого ніколи не розбирались. Навіть приклеєна заводська оця плівка над лічильниками. Лічильники СБМ-20-91 року, 6 місяця. І другий так само. Зовні все ніби в ідеалі, але він повністю дохлий. От тому ніколи не орієнтуйтесь на заводські пломби. І ніколи не вірте людям, які вам клянуться мамою, що прилад ідеально працює, тому що на ньому заводські пломби. Так дурять людей тільки. Ну все. При вас давайте зірвемо пломби, значить вимикаємо прилад, виймаєте крону і потім тільки розбираєте. Крона, до речі, заряджена. Функція заряду працює, щоб подивитися, от воно. Затискаєте верхню кнопку
і показуємо. От 8,6 вольт на кроні. До кінця потрібно натискати. До речі, два положення має цей контактна тактична кнопка. От один раз клацнуло, от кома зліва. І два рази клацнуло, воно вправо переміщається, ще з'являються вольти, значок батареї. Так, тобто скромною все окей. Це прилад дохлий. От запам'ятайте, всі, ну майже всі ці прилади, радіометр Прип'ять, які під заводськими пломбами, вони майже всі глючать і майже всі несправні. Причина – старість. Старість не радість, як кажуть, а їх перестали виготовляти, я вже казав, у 93-му році. Рахуйте, зараз 2024 рік, скільки їм вже? Мінімум 31 рік кожному, а то й ще й старіші. Вони є там 80-го року, може 70-го. От, вони стільки не мають працювати. І не можуть. Тому це все вже сміття, барахло, рухлядь совєтська. Так, розбираємо, дивимося, що у нас тут. Гнилі нема, іржі, це пощастило. Ну, він пересох. Так, що тут електролітів? Тут нема таких, щоб пересохли, всі керамічні. От, ну, могли дорожки перегнити. Ну, в общем, тут вже 30 може бути різних поломок і причин. Вже потрібно знімати плату і дивитися детально під збільшуваним склом. Ну, все. І в першу чергу, до речі, дохнуть лічильники Гейгермюллера. Тут вони два штуки. Це в першу чергу перевіряйте. Вони від старості могли просто померти. Тому в першу чергу пробуйте замінити їх. Але тут ще звуку немає, прилад. Немає звуку. Це ще друга зовсім поломка. Вона не залежить від лічильників Гейгера. Ну все, показав вам. Думаю, корисно буде новачкам, які купують перший раз. Можуть попасти на такі дохлі прилади. Всім пока.